зміни вони спрацьовують одразу. Тобто, наступивши, вибух відбувається мгновенно, моментально. Лекцію змінної безпеки проводять фахівці з міжнародної гуманітарної організації. Вона займається розмінуванням у 35 країнах світу. Нині відвідали 10-й військовий клас в ліцеї «Лідер», що у Кропивницькому. Я, як керівник, вважаю, що учні, якщо вони знають, розуміють, навчаються цим питанням і вміють їх використовувати, тому вони убезпечені і захищені. Наразі 30% неокупованої території України забруднено вибухонебезпечними речовинами. За площею це територія Великобританії, інформують фахівці. Під час лекції розповіли підліткам про те, як ідентифікувати міни та потенційно небезпечні території, про вибухонебезпечні пережитки війни, ознайомили з правилами, як поводитися, коли знайшли підозрілий предмет. Що перше, що перше у вас у нього спитати? Лежати? Чи ви живий? Ви з'ясували, він живий, він вам відповідає. Що далі можна спитати? Супереч тому, що територія Кіровоградщини не була під окупацією, мінна небезпека в регіоні зберігається. Вибухонебезпечні предмети можуть бути замасковані під побутові. Для школярів, я думаю, це актуально, тому що підлітки дуже-дуже зараз зацікавлені в цьому всьому. І може, вони просто можуть йти і побачити щось, і просто зіграє така якась цікавість. І це важливо, аби вони знали, що чіпати не можна, треба позвати фахівців, не треба нічого брати з собою, щоб вони розповіли це молодшим братикам, сестричкам, батькам. Мета проєкту – убезпечити людей від вибухонебезпечних речовин та зробити так, аби українці повернулися в свої безпечні домівки. Інформування про ризики від мін та вибухонебезпечних залишків війни спрямоване на будь-кого, хто може наразитися на ці предмети. Тут, у Кіровоградській області, ми зосереджуємося на переселенцях, які можуть в майбутньому повернутися до своїх домівок. Вразливою категорією також є фермери, ті, хто працює в лісі, керує технікою. Процес розмінування України може зайняти десятиріччя. Аби убезпечити саперів та фахівців з розмінування, міжнародні організації готові залучати техніку з механічного розмінування. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.